Христос посеред нас і є, і буде. Я вірю, що наша церква звикне до цього привітання і будемо стверджувати і стверджувати, що Він є посеред нас. Христос посеред нас. Амінь. Ми сьогодні маємо другу частину розбору на тему руйнівна самоізоляція, другу і завершальну частину. Ми поділив я її був на два таких відривки. І хотів би трошки нагадати з самого початку, про що ми говорили минулу п'ятницю. Можливо, хтось забув, можливо, хтось не чув. Тому за основу ми певно брали один текст це з книги псалмів, який записаний в 55-му Псалмі написані наступні слова: Якби ворог зневажав мене, я стерпів би, якби мій ненависник постав проти мене, я заховався би від нього. Але ти такий же чоловік, як я, мій довірений і мій приятель, з яким ми спільно насолоджувалися розмовами і разом з іншими ходили до Божого дому. І ми в минулу п'ятницю, так більш така вступна частина, була брали за основу Боже Слово і говорили про сердечну ізоляцію людини від народу Божого. Ми говорили про те, що коли людина перестає довіряти іншим людям, вона замикається від навколишніх людей, і ця ізоляція вона є руйнівною, вона руйнує зсередини. Ми говорили про два царя: цар Саул і цар Давид. І лунало питання таке: от цар Саул не довіряв своєму воєначальнику, на той час ним був Давид, і ми знаємо, які наслідки, і наслідки були негативні. Але ж ми знаємо також, що цар Давид довіряв деяким людям яким, можливо, не можна було довіряти, От можемо пригадати його сина-самозванця, це третього Адонія, і ми знаємо, що теж, також, якби не певні люди, то наслідки негативні. І, здається, дві різних позиції: один не довіряє, а інший довіряє. І ми задавалися питанням: тож, якою позицією притримувалися б ми? Інше питання: якого б царя ми хотіли б мати, такого царя, який довіряє своїм підданим. Чи якій не довіряє. І ми говорили про те, що неможливо прожити повноцінне життя без довіри іншим людям. І коли людина замикається в своїй недовірі, ми зачитували текст до Коринтян, коли Павло говорить, що Бог багатий всякою втіхою через втіху, якою нас втіш, втішив, він, ми можемо втішити інших. Ми говорили про те, що коли людина замикається в своїй недовірі, вона не може. Отримати те багатство, яким володіють найбіль... інші люди. І зауважували, що найбільшу радість і найбільшу біль людина переживає в контексті відносин. Від народження і до смерті тут, на нашій планеті Земля, будь-хто кожен з нас присутніх, найбільшу радість, яку в житті ми можемо пережити, і найбільшу біль людина переживає в контексті відносин. І що цікаво, коли людина раз опеклась, другий раз опеклась і їй причинили біль, вона просто замикається в собі. І вона готова пожертвувати тією радістю, яку вона може пережити від інших, тим благословінням, яке вона може пережити від інших, аби тільки не терпіти біль. Це, що так приблизно ми говорили в минулу п'ятницю, і хотів би завершити таким прикладом: це риба камінь. На нашій планеті Землі це найотруйніша риба, яка є. Вона водиться в такій кам'янистій, близь до берега місцевості. І яка її особливість, особливо десь дайвери або хто десь, коли виходить біля камнів, можливо наступити на неї, а в неї зверху такий шип є. І то така біль, що стверджують, якщо взяти лише Австралію, що майже всі. Хто наступав на неї і переживав таку біль, що лікаря, лікарів просили відріжте мені ногу? Я готовий позбавитись ноги, аби тільки не терпіти біль. Дві доби нестерпна біль. І бувало навіть випадки, коли не введуть десь антидот проти отруту, таку, то людина могла просто загинути. Але чому цей приклад показує, що людина готова позбавитись навіть своєї ноги, аби просто не терпіти біль? І Довіра це завжди ризик. Якщо ми довіряємо іншим людям, навіть надійним людям, провіреним людям, це завжди ризик. Чому? Бо ми є люди. Ми є люди. І ми можемо когось підвести, може, хто, може хтось нас підвести. Ось про такі певні речі ми говорили минулої п'ятниці, що недобре людині бути самій, і важливо довіряти іншим людям. Важливо не замикатись в собі і спільність, особливо спільність в церкві це є важлива дуже річ. І ми живемо в час російської такої потребительства. Якщо ми сьогодні подивимося на наше місто, то скажіть, будь ласка, чого більше будується: супермаркетів і торгових центрів чи лікарень і школ? Якщо ми подивимося на наше місто, то більше будується супермаркетів і торгових центрів. Тому що суспільство, сьогодні ми, ми живемо якраз в епоху, коли, в епоху потребітільства, ще раз кажу російською. І вже пройшли певні ті часи, коли масово будувалися лікарні і школи, щоб навпаки віддавати щось суспільству. Але яка проблема сьогодення в нас? Що ми багато знаємо, але мало що виконуємо? Ми багато що можемо знати. І погодьтесь протязі року, скільки лунає проповідей з кафедри, скільки ми чуємо десь в інтернеті, скільки ми один одного повчаємо, навчаємо. І ми живемо в епоху, коли багато що ми можемо знати, і багато що знаємо. І хтось може казати, що це лише просто практика на теорії, воно працює зовсім по-іншому. Верніше, що це просто теорія, а на практиці працює зовсім по-іншому. Але вся справа річ, річі, ми практикуємо це. І важливо не тільки знати, а ще й виконувати те, що ми знаємо. І сьогодні хотів би взяти за певну таку основу для початку текст це лист до Тимофія, буду зачитувати другий, перший лист, другий лист до Тимофія, читаю третій розділ з першого вірша, написано наступні слова. Знай же, каже Павло до Тимофія, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні. Чванливі, горді, наплепники, батьки, неслухняні, невдячні, нечастиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога. Які мають вигляд благочестя, але силою відреклися. таких уникай. І я свідомо на цьому тексті виділив червоним кольором слово зрадники. Апостол Павло каже, що в останні часи будуть люди-зрадники. Тобто, це будуть люди, які поступили до когось іншого вероломно, тобто когось зрадили. А якщо, відповідно, є зрадники, то, відповідно, є ті, кого зрадили. І ті, хто пережив ту чи іншу біль. Але як вже говорили, що довіра це завжди ризик. І кожна людина нас може підвести. Інколи так важко буває розібратися в ситуації, в людях, інколи буває так важко. Погодьтесь, кожен з нас був в такій ролі, кому вдруге довіряли ще раз, Коли му вдруге давали ще раз шанс. Кожен з нас був в категорії людей, яким довіряли, які не виправдали довіру, і яким знову і знову довіряли. І як розібратись? Цей випадок свідчить, що з цією людиною потрібно бути вкрай обережним, чи все-таки цій людині, яка десь нас підвела, потрібно дати в другий шанс. І інколи нам так тяжко от розібратись в цій ситуації. І писання говорю: повторюю, що довіра це певний ризик, але ми повинні йти на ризик. А також Біблія говорить про мудрість. Що це значить? Я не закликаю довірятись повністю кожній людині, тому що в книгі притч написано наступні слова. Нерозсудливий вірить усякому слову, а мудрий зважає на свої кроки. І буває така річ в нас, коли в нас проявляється ось ця нерозсудливість, коли ми знову і знову, знову і знову, Знову і знову довіряємо людині, якій не можна довіряти. І це якраз є нерозсудливість. Але книга притч, книга мудрості, премудростей закликає, що нерозсудливий вірить у всякому слово. І ми навіть в минулий раз згадували, скільки сьогодні в нашому суспільстві є шахраїв, скільки сьогодні в нашому суспільстві звершується різних обманів, різних заговорів. В які попадаються люди знову і знову, знову і знову. І таку думку цікаву, нещодавно почув, що якби сьогодні кожна людина на нашій землі глянула тверезим поглядом, наскільки дьявол обманює нині сьогодні людей, то за ним би ніхто не йшов. би Хіба б вірили в ту його брехню? Дві людини в житті Ісуса був Іуда і був Петро. І ми знаємо, що і Іуда, і Петро Ісусу в певний момент причинили біль. Але кінець цих двох людей зовсім різний. Зовсім різний. Двоє людей причинили велику біль Христу, і фінал у цих людей різний. І в нашому житті є певна небезпека. Юду вважати. Петром, а Петра вважати Юдою. І інколи ми можемо нечестиву людину вважати за Петра, а людину надійну, яка десь вчинила один раз чи другий раз неправильно вважати за Юду. Про Петра ми можемо сказати, що він хороша людина. І такий він, знаєте, бувало, і щирий був, і десь, можливо, в гніві і в гніві такий десь може і спилить. І отак, що є на язиці, та й може і сказати. І по великому такому рахунку про Петра ми можемо сказати, що він хороша людина. Але в його житті і на сторінках Писання ми можемо побачити, що він робив інколи негарні вчинки. Ми можемо побачити те, що він тричі відрікся від Нього. І більш того, він навіть клявся, божився, що він не знає Ісуса, коли він там був в будинку Каяфи. Погодьтесь, в нашому житті бувають речі. от, і буває різний духовний стан. Буває, коли ми в духовно-такому міцному, нормальному такому стані, бадьорому, наповнені Духа Божого, коли ми так чітко розрізняємо, як же ж, в якій правильно ситуації зробити. А буває, коли в нашому житті плоть наша бере, десь не попильнував, і плоть бере верх. І буває так, що ми хороші люди, кажу про всіх нас присутніх, і хто дивиться онлайн. Хороші люди, але буває в житті можемо зробити певну дурницю. Про Юду ми можемо зауважити протилежну річ. І Іуда був злодієм так написано про нього. Іуда насправді не любив Ісуса Христа, тому що певні речі Він любив більше. І його можемо назвати, перепрошую, такою нечастивою людиною. Але знову ж таки, в його житті були гарні проблиски такі. І були гарні моменти. Іуда ходив, проповідував, 12 ми читаємо, Христос посилав на проповідь, ходив, проповідував Євангеліє. Знову ж таки, Христос був довірив йому певні такі моменти, як і іншим апостолам, коли звершували чуда. І в житті Іуди, здається, нечистивої людини, були такі гарні проблиски. І буває, наші стежки перетинаються стежками інших людей, яким в момент точки перетину. Показали самі гарні якості. От буває, на роботі ти перетнувся десь день, два, три з однією людиною, і якраз в тій точці перетину, коли ми маємо десь якісь відносини, проявляються її самі гарні якості. І ми можемо цю людину більше не бачити місяцями, і коли про нас її запитають, яка ж це людина, що скажеш, то ми можемо сказати, що гарна людина, благочестива людина. А можемо, і навпаки, вперетнутися з людиною у відносинах, знову ж таки, чи на роботі, чи в церкві, чи десь в іншій десь в будь-сфері. Якраз в той стан і точка перетину, коли от погані якості цієї людини проявляються. І ми от її раз побачили, а потім вже у нас думка склалась така про цю людину, і нас питають: що ти можеш сказати про ту людину? І ми, говорячи, в усьому контексті цього розбору, повинні розуміти, що ми повинні давати другий шанс хорошій людині, яка вчинила щось негарне. І вкрай бути обережним і розсудливою з людиною, яка по житті є недоброю людиною, але у якої буває в житті такі, знаєте, гарні такі моменти і проблиски. І як це відрізнити, це дуже складно. І нехай Дух Божий кожному з нас дає цю чутливість. Кожному з нас, щоб ми в своєму житті могли якраз розрізнити оці речі. І дивлячись на Бонатну Біблію, заглядаючи Боже Слово, ех, хотів би зробити сьогодні таку, знаєте, можна назвати жалюгідну спробу, хоча б обмалювати такі певні риси, які допоможуть нам от краще розпізнавати. І багато уроків для практичного життя можна спостерігати, особливо з першої і другої книги Самуїла і книги царів, коли ти спостерігаєш, де виключно такі вони легко читаються, бо це історичні такі книги, розповідні книги, але там чітко так проглядаються відносини людей одна з одною, як люди чинять один до одного по відношенню. І багато уроків можна винести. І читаючи про дії Давида, коли ми читаємо другу книгу Самуїла, нам дуже багато чого може незрозумілим бути сьогодні в цьому контексті. Авесалом повстав був проти Давида. І у Авесалома був воєначальник на ім'я Амасія. Битва закінчилась, Давид повертається до Єрусалиму. І подивімося, що. Говорить Давид Амасії, скажіть також Амасі, хіба ти не моя кість і моє тіло, нехай покарає мене Бог і ще додасть, якщо ти не будеш у мене воєначальником війська в усі дні замість Іоава. І от здається, де логіка Давид? Можна запитати Давида, він же ж був воєначальником на тій стороні, з якою, ось, здається, тільки тільки проти тебе повстали. І тут Давид тільки повертається в Єрусалим, і він тому генералу з іншого боку говорить такі слова: Нехай те і те зробить мені Господь, якщо я не поставлю тебе над усім моїм військом. І ми можемо сказати: хіба це не дивно? Хіба ми так робимо в житті вчорашніх ворогів? Ми можемо простити, помилувати, але щоб запропонувати стати генералом. То це вже питання. І якщо ти цар і довірив армію генералу, якому неможливо довіряти, то чи довго ти ще будеш царем? Але Давид, якщо ми читаємо муж по серцю Божому, він мав оце таке розрізнення. І він говорить оці слова Амасії. У Давида напротязі майже всіх подій в його житті. Був інший воєначальник на ім'я Іоав. Ця прийшла людина, Іоав, дуже багато з Давидом. Вона багато чого натерпілася. І ця людина прийшла багато-багато років разом з ним. І врешті він опинився на боці самозванця Андонії. Ми ще цей текст обов'язково зачитаємо. Я його потім... І його потім казнили. Декілька моментів. Іоав сказав до Амасії, як твоє здоров'я, мій брате, і вхопив Іау правою рукою бороду Амаси, як ніби хотів його поцілувати. Амас же ж не зауважив меча, що був у другій руці Іоава. Він уразив Амасу в живіт так, що його нутро, нутрощі випали на землю. Повторного удару не було, бо той помер. Після цього Іоав разом зі своїм братом Авішаєм вирушили в погоню за Шевою з сином Біхрі? І ось здається, 19-й розділ цієї книги говорить, що Давид посилає до Амаси і каже, хай Господь мені зробить те і те, якщо я тебе не поставлю замість Іоава. Але от хотів би з нашу увагу звернути саме на цього Іоава, генерала, воєначальника Давидова, як він чинить, і проходить, він чинить зі своїми, знаєте, такими опонентами. Бере Амасу за бороду, так, можливо, здоровились, і борода у чоловіка це чутлива річ. І каже, як отак, от, як твоє здоров'я? А вже задум його зовсім інший. Просто дати під дих ножем, мечем. Каже, як твоє здоров'я? Як це називається? А хіба це лише один випадок був в житті Іоава? Ми можемо читати наступне. Вийшовши від Давида, Іоав відправив за авнером, російською Аванір посланців, які його звернули від криниці Сіри. Давид же про це не знав. Коли Авнер повернувся в Хеврон, і в Іоав відізвав його в бік на середини Брами, буцімто поговорити з ним наодинці. Там, щоб помститися за кров свого брата Асаїла, вдарив Авнера в живіт, і той помер. Знову ж таки, тому каже, як твоє здоров'я схопив за бороду і так підло, вчинив з ним ганебно так вбив. Але це зовсім ще до цього багато-багато років він так само вчинив за ваніром Здається, генерал, знову ж таки, з протилежного боку, прийшов до Давида в Хеврон з миром, каже. Давид його відпустив з миром. Так написано в третьому розділі Другій книги Самуїла. Іоав приходить і каже: ходімо поговоримо. От є певна така справа. І знову ж таки, знову так. Ганебно і підло чинить Іоав. Іоав був хороброю людиною, в нього були гарні якості. Але як він вчинить зі своїми суперниками? Давид всередині себе мав це розпізнання, коли він в друзях, в друзях, він міг розгледіти ворогів. І коли вже Давид вмирав, він Соломону дещо заповів за Іоава. Каже: «Зроби те і те йому через те, що каже, він заподіяв мені велике зло, вбивши, і Давид згадує оці два імені Авеніра і Амісая. Давид каже, він мені заподіяв зло. Давид розумів, що навіть ті генерали були, здається, опонентами його, ніби ворогами, але Давид міг розгледіти в них вірних людей. І він мав це розпізнання. І в сьогоденні в нашому житті можуть бути люди, які говорять нам не зовсім приємні речі. От ми можемо зустрічатися з людьми, які нам говорять речі, які ми зовсім інші б речі хотіли б чути. Ну хіба ми чуємо, коли нас просто десь в обличчя можуть критикувати? Хіба ми, нам приємно чути, коли нам говорять, слухайте, там і там зробив неправильно. Нам це ж так неприємно. Нам приємно чути зовсім іншу сторону, коли постійно нас отак гладять. Це приємно. Але Давид вмів розгледіти друзів в тих людях, які були на, іншому, на іншій стороні. І є інша категорія, яка тобі. Під киваю головою, а повернувшись, може нанести удар прямо в спину. Прямо в спину. І якщо ми подивимося на все життя Давида і на всі його відносини з його воєначальником Іоавом, навіть коли ще Давид був слабкий, то Давид був сказав такі слова, що ці сини сильніші за мене. Каже, вони сильніші за мене. І саме так підло був вбитий Авенір і Амасія. Якби вони в бою загинули, інша річ. І хотів би навести зараз декілька таких прикладів нам, людини, яка є надійною. я хотів би, щоб ми, знаєте, не сиділи відразу і приміряли це на комусь. Це той такий, а той не такий. А щоб просто ми сьогодні заглянули на ці приклади і проаналізували себе. І я хотів би, щоб. Оці приклади, які потім будуть лунати ці речі, щоб ми примінили їх до себе і щоб ми були надійними людьми. Щоб кожен з присутніх був такою людиною, якій можна довірятись, якій можна довіряти, яка не вчинить підло так, як вчинив Іоав, був з Авеніром і Амісаєм. І перша річ, характеристики надійної людини вміє визнавати свої помилки. Я це поставив на перше місце, коли, знаєте, людина вміє визнавати свої помилки. От скажу по собі, хіба не раз бувало таке, що ти когось підвів, і в тебе є два варіанти. Або ти будеш робити вигляд, що нічого не трапилося, або ти все-таки визнаєш і підійдеш і скажеш людині, чоловіче, я тебе підвів. Прости мене. А є ще інший варіант. Коли ти робиш вигляд, що нічого не трапилося, і більш того, ти можеш так закрутити ситуацію, що ти ще ту людину робиш винуватою і звинувачуєш ту людину. Але ті люди, які вміють визнавати свої помилки, це одна з таких, знаєте, от краплинок, які свідчать, що ця людина є надійною людиною. Що ця людина, навіть якщо тебе підведе, десь вона прийде і вибачиться. Що ця людина, якщо вона тебе десь і підведе, чи по роботі, чи десь в інших відносинах, то вона не буде казати, знаєте, це не я, це не я зробив. Але вона вміє визнати свою провину. Як би хотілося нам, щоб ми були всі надійними людьми, щоб нам можна було довіряти. І для цього що б ми не зробили, я своїх стараюсь дітей вчити Соломією старшою, спілкуюсь з Тарасом, бо Мар'яні ще важко щось пояснити. Я їй кажу: Соломія або Тарас, якщо що б ви не вкоїли, що б ви не зробили, прийдіть, просто скажіть, тато, я зламав, мама, я отам вчудила, я те і те зробила. Просто прийди, скажи, що це ти зробила. І це здається буде менше, ніби покарання таке, і то ж взагалі то ж можна полагодити. І ти вчиш, що набагато краще так вчинити, ніж щоб вони казали, це не я. Знаєте, відразу така захисна реакція включається. Людина вас неодноразово підводила і на разу не визнавала свої її направоти. Буває, зустрічаються такі речі. Але Петро, якщо ми знову ж беремо тих дві людини в житті, Петро, в житті Ісуса, Петро вийшов і гірко заплакав. Петро вийшов і гірко заплакав. Він усвідомив, що він зробив неправильно. Він усвідомив, що він вчинив неправильно. Наступна така категорія це коли навколишня ситуація не впливає на відношення до інших. Що я маю на увазі? Є категорія людей, яка, знаєте, в народі кажуть, тримає нос за вітром. От куди вітер повіє, де краще, звідки краще. Людина і туди. От, знаєте, от, аналізуючи так цей рік, от, хто у нас був на реабілітації, от, знайомившись з реабілітантами, і коли вони уходили, коли хто уходив з реабілітації, і у них хоча б декілька гривень було в кармані, куди вони з самого початку намагались піти? Вони шукали тих, хто був тут, з ким вони познайомились і йшли туди. По допомогу, що їм допоможуть там. Їм допоможуть доти, поки в них є та гривня в кармані. А потім для таких людей вона стає тягарем, і в ітогі неодноразово було, що і красовки знімали ті люди, до яких вони приходили. Я для прикладу говорю зараз. Це що означає, що це не сильно вірні люди, їм так складно буде довіряти. Але характеристика надійної людини, що навколишня ситуація не впливає на відношення. До інших. У них, значить, є внутрішній такий стержень. І знаєте, от коли цього немає, такого внутрішнього стержню, то буває не зрозумієш, людина тобі ворог, чи людина тобі друг. Сьогодні вона до тебе ставиться як до друга, завтра ставиться, як до ворога. після післязавтра ти взагалі не знаєш, що сталося, що вона просто з тобою не спілкується. І ти до неї і так підходиш і з одного боку, і з другого, і ти не можеш просто зрозуміти. Я хотів би, щоб ми знову повернулись до книги царів. Проте його батько Давид ніколи йому не дорікнув і не спитав це про Адонію. Навіщо ти все це робиш, коли він в себе заводив колісниці? Він народився йому, після Весалома, і був дуже вродливим. Адонія ж був у змові з Іоавом, сином царуї, та зі священником Авіятаром, котрі підтримували Адонію. Натомість. Священик садок, Беная, сина Гояди, пророк Натан, Шимей, Реї та інші лицарі Давида не підтримували Адонію. Тобто дві категорії людей. Давид уже в преклоних роках. І тут Адонія захтів себе зробити царем. І біля Адонії відразу опинилися люди. Опинився знову ж таки той воєначальник Іоав. Я не знаю, на що він сподівався, можливо, він сподівався, що Адонію зроблять царем, і він ще там багато прослужить при такому, знаєте, при пагонах, як сказати, певну владу маючи. Але що цікава річ, пророк Нафан, тут на, в українському тексті Натан, він був чутливий, його там не було. Шемей, реї та інші лицарі, інший переклад говорить та інші хоробрі Давидові. Вони не були там. Тобто в нашому житті буває так, що от людина в гарному от такому становищі, і через користь десь люди можуть якось по-іншому реагувати. Тільки щось не стало у тієї людини, та людина й відвернулася. Оце якраз і є, знаєте, ми говоримо про дружбу, наскільки вона міцна в час благоденства і в час недолі. І я, от, роздумуючи над цим текстом, собі задав таке питання: Адонія ж не став царем. А Іоав, священий і інші, які підтримували Адонію і були у нього на перу. Вони ж, то ж залишились? Як вони себе почували тоді? Як вони себе тоді почували? І інколи хай Господь дасть нам всім мудрості, кожному з присутніх. Щоб розпізнавати і не бути там на піру у Адонії, я образно говорю зараз. А мати оце таке розпізнання від Духа Божого, що я там не повинен бути. Я не повинен чинити вироломно. Є речі, які від Господа залежать, є речі, які Господь настановив. І як важливо це розуміти. Третя категорія. Такі люди говорять правду. Портрет надійної людини такі люди говорять правду. Інколи брехня нами так буває, інколи недооцінена. Коли ми чуємо брехню, ми, ставимо, ми не ставимо хрест на цій людині. Ми просто озадачені, коли ця людина говорить правду, а коли ні. Але надійна людина говорить правду. А буває, зустрічаєш людину, вона тобі раз сказала неправду, другий раз сказала неправду. А на третій раз ти вже думаєш, вона говорить правду тобі чи ні. А можливо, я знов повірю їй і знов обпечусь. Брати сестри, говоримо завжди правду. Завжди, при будь-яких обставинах. Бо портрет надійної людини це якраз така людина говорить правду, а не говорить брехні. Тому що брехня автоматично вмихає захисні механізми в нашому організмі. Автоматично. І коли ми дізнаємося, що нас обманула та чи інша людина, ми вже автоматично себе захищаємо. Четверта категорія: такі люди не працюють за спиною. Надійна людина це та людина, яка не працює за спиною. Це ті люди, які не уникають прямих розмов, яких, якщо щось турбує, і йдеш і питаєш. Які не уникають прямих розмов. Але буває інша категорія людей, коли напряму ти питаєш, запитуєш у людини, все добре. Але буває так, що от допоможи нам, Господи, завжди бути от щирими і не робити нічого за спиною в інших людей. Іоав був в змові за Донією. І Іоав, який неможливо мав вільний доступ туди до Давида, який міг вільно поспілкуватись з Давидом, чомусь він не пішов до Давида поговорити, кого ж ти поставиш наступником замість себе. Але він вже був в змові за масією. І хіба це не праця за спиною? Нещодавно почув такий вираз, який мене сильно так зачепив. Було рукопокладання в одній церкві Петро Новорок, можливо, хтось чув його. Задає питання до людей, до церкви звертається, рукопоклав, стоять два дякона-кандидати, і він задає питання, які є питання до цих людей. Люди мовчать. Він знову задає питання, які є питання до цих людей. Якісь є претензії або хтось проти, знову ж таки, всі мовчать. І тоді він сказав наступне: мовчите зараз, мовчіть і потім. Мовчите зараз, мовчіть і потім. Інколи нам незручно напряму прийти спитати людині, напряму сказати. Але, брати сестри, не робіть нічого у людей за спиною, а будьмо щирими в цьому випадку. Наступна річ: такі люди не шантажують вас тайною, яку знають про вас. Такі люди це надійні люди. Не шантажують вас тайною, яку знають про вас. Що таке підлість? Це коли, наприклад, я довірив ключі від свого, від, від свої, свого дому, від свого автомобілю, якійсь людині, а та людина раз взяла і обікрала. Ти, здається, довірив їй якусь тайну, а вона взяла і видала все. Здається, в книгі Прич написано стосовно тайни щодо ближнього, що не видавай тайни ближнього свого. Іуда мав і знав певну тайну. Іуда знав, де ночують і де збирається Христос разом зі своїми апостолами. Іуда знав. І якщо проводити ці дві паралелі між Пітром і Іудою, Іуда видав цю тайну, і ми знаємо, до чого це призвело. А скільки, знаєте, міжнародних конфліктів ми можемо чути, компроматів збирають один на одного і тримають на гачку один одного. І останнє, яке хотів би озвучити таку характеристику надійної людини, і хотів би, щоб ми всі намагалися виконувати оці речі, придивіться, як ці люди взаємодіють з людьми, які слабші за них. І насправді це важлива дуже річ у відносинах. Я не знаю, як ви, але я впевнений, що ви зустрічали тих людей. Якщо людина зустрічається, будь то слабкою людиною, будь то з дитиною. Будь то з безхатченком, будь то з іншою, іншою категорією людей, від якої та людина нічого не візьме, вона все одно до неї ставиться з любов'ю, вона ставиться з лагідністю, з розумінням. А є інша категорія людей, яка ставиться тільки так до рівня себе або до сильніших себе. От коли та людина попадає в коло сильніших від себе, то вона просто ангел, крил не хватає. Але коли вона попадає в категорію людей, в таку от в суспільство людей, які нижчі за неї, за рангом, за статусом, за матеріальним майном, за іншими іншими такими речами, то вона просто зовсім міняється відразу в поведінці. Але саме надійні ті люди, які взаємодіють з людьми, як належать християнам, незалежно від їхнього статусу. Звісно, сьогодні ми живемо в таке суспільство, що статус має певні свої такі привілеї, певні свої от статусні спілкуються з статусними, більш заможні, з більш заможніми, менш заможні, з менш заможними. Але хай Господь нам всім допоможе, щоб ми з любов'ю ставились як до сліпого вартіма, який сидить при дорозі, так і до Никодима, який сидить в Синедріоні. Чому я озвучую це? Бо є інша категорія людей. Яка ставиться протилежно. Але все питання в іншому. Сьогодні ти для цієї людини сильний. Ця людина до тебе сьогодні з повагою ставиться. А де факт, що вона завтра тебе не буде вважати за слабкого? І де гарантія того, що якщо вона тебе буде вважати за слабкого, вона тебе не зрадить? Оце декілька таких шість. Шість таких речей, надійних людей. І... Хай ми це будемо не тільки знати, а ще й виконувати в нашому житті. Ці люди ніколи не визнають свої помилки. Навколишня ситуація не, вплива, не сильно впливає на відношення до інших. Звісно, чому я написав не сильно, тому що інколи людина може зовсім помінятися, зовсім інші речі чинити, і ми, відповідно, вже наше ставлення змушене буде по-іншому реагувати. Так і люди говорять правду при будь-яких обставинах. І не говорять брехні нам. Такі люди не працюють за спиною. Це надійні люди, які не працюють за спиною, не шантажують тайною, яку знають про нас. І ці люди ставляться відповідно, як повинен ставитись християнин наповнений Божою любов'ю, до різних людей, незалежно від їхнього статусу і становища в суспільстві. Незалежно вони сильніші чи слабші нас. Я хотів би, щоб перед тим, як, можливо, будуть запитання, ми помолилися. Помолились про те, що, от, можливо, комусь в житті причинили біль, знаєте, і ця людина закрилася і нема кому відкритись, нема, от, не довіряє більше нікому. І розбір я назвав руйнівна самоізоляція. Чому? Бо самотність вона руйнує. Я маю на увазі самотність не в плані, одружений чи неодружена, а в плані тому, що коли от, нема взаємовідносин з іншими людьми. Нема довірливих таких взаємовідносин. І якщо ми подивимось на Біблію, то Біблія закликає нас більше довіряти людям, ніж навпаки ставитись насторожено до всіх. Якщо от є така просто біль, то є Господь, який здатний допомогти і здатний вилікувати. Який здатний, знаєте, от дати той, те, ту протиотруту то від тої риби камінь. І я хотів би помолитись ще також, щоб Господь всім нам допоміг. Щоб ми в першу чергу були надійними людьми. Щоб ми вели себе відповідно. Чи ми робили помилки, чи я завжди говорив правду, ні. Але я розумію, що, Господи, Ти мені потрібен і Твоя благодать, що тільки Божа благодать здатна нас змінити, тільки Христос здатний нас змінити. Чи завжди ми робили все в обличчя, а за спиною нічого не робили? Робили за спиною. Але ми розуміємо, що нам потрібна Божа благодать. І нам потрібен Господь. Тому хай нас всі Господь благословить, щоб у нас була спільність, щоб у нас була єдність, бо це дуже важливі речі для зміцнення, для збудови і для поширення Божого царства. І хай нас всі Господь рясно благословить. Давайте ми зараз станемо, помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє слово, Господь.